Слава Україні! Інститут міжнародних відносин та національної безпеки – це сучасний, інноваційний навчально-науковий підрозділ. Саме тут навчаються майбутні державотворці, лідери думок, які здатні творчо і креативно мислити. Саме тут національно свідома молодь, яка буде відбудовувати вільну, квітучу Україну. Тут можна здобути вищу освіту за наступними освітньо-професійними програмами: національна безпека, міжнародні відносини, міжнародні регіональні студії, міжнародний туризм, політологія, інформаційна, бібліотечна та архівна справа, історія та археологія. Академія має сучасні аудиторії, лекційні зали та лабораторії для проведення навчальних занять. Студенти мають доступ до бібліотеки, в якій міститься багато цінних видань, наукових журналів та електронних ресурсів. Також інститут залучає професіоналів-практиків до викладання фахових дисциплін. Перевагою нашого інституту є можливість участі в обмінних програмах, також участь в проєктах та літніх школах в рамках Erasmus+. Також можливість отримати подвійний диплом та володіти трьома іноземними мовами на професійному рівні. Щодо практичної діяльності, це можливість проходження практики в таких установах, як МЗС України, посольствах, консульствах України, інших держав, державних адміністраціях. Спеціальність «Національна безпека» набуває все більшої актуальності. Також у вас буде можливість отримати військове звання молодшого лейтенанта Збройних сил України, Державної прикордонної служби та Служби безпеки України. Вітаю, дорогі абітурієнти! Перш за все, хочу розповісти вам про те, що студенти нашої спеціальності навчаються аналізувати та прогнозувати суспільно-політичні відносини. Ви матимете змогу прослуховувати лекції відомих українських істориків та професорів провідних університетів світу. Найцікавішим етапом нашого навчання є участь в археологічних розкопках, котрі здійснюються в рамках археологічної практики. До речі, практичні навички ви зможете отримувати щорічно в межах наступних практик – музейно-архівна, дослідницька та педагогічна. Зі вступом до нас ви матимете можливість відвідувати унікальні музейні експозиції та старовинні замки України. Ви зможете отримати кваліфікацію вчителя, викладача історії або ж стати політичним консультантом. На міжнародних регіональних студіях вас чекають максимально широкі можливості для розвитку одразу у двох сферах – міжнародні відносини та туризм. У нас неймовірно цікаві дисципліни, а головне – ви самі можете обирати деякі з них. Наші випускники можуть працювати у дипломатичному корпусі, міжнародних організаціях, медіа та багатьох інших сферах. МРС – це можливості, тому використовуйте їх по максимуму і не бійтесь реалізовувати себе у чомусь новому. Політологія на нашому інституті – це не тільки про вивчення теорії, а акцент на сучасних статистичних програмах та аналітиці. Підтвердженням цього є і Центр політичних досліджень «Поліс», де наші студенти та студентки постійно проходять стажування та вдосконалюють свої професійні навички. Наша спеціальність інформаційна, бібліотечна та архівна справа спрямована на забезпечення управління процесами збору, аналізу та поширення документно-інформаційних ресурсів через різні соціальні комунікації для розвитку економіки, політики та медіапростору країни як іноземними, так і українською мовою. Серед можливих професій майбутнього працевлаштування – фахівець в сфері реклами, маркетингу, зв'язків з громадськістю, HR-менеджер, організатор діловодства, прес-секретар та багато інших. Звуки кроків на коридорах, напружена атмосфера, бажання бути найкращим – це все частина нашого спортивного духу Інституту міжнародних відносин та національної безпеки. Наш інститут пропонує подорож у світ спорту, де зустрічається фізична сила та інтелектуальна готовність. Студентське самоврядування – це історія про велику кількість можливостей, цікаві досвіди та зустрічі з неймовірними людьми, спортивні змагання, творчі та гумористичні івенти, співанки та квартирники. Студентське самоврядування – це можливість бути долученим до організації вашого дозвілля. Вже з першого курсу ви можете стати членами нашої студентської ради і разом із старшими курсами працювати в одній, єдиній команді. Хочете навчатися у закладі випускників гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного, генерала Валерія Федоровича Залужного? Вступайте, мрійте, перемагайте!